майже як у відомому радянському мультфільмі про кота Леопольда. Група молодиків протягом 2 місяців тероризувала кам'янчан. Тишком-нишком з дахів будівель добродії викрадали інтернет та телеобладнання. Через їхні незаконні витівки щонайменше 1000 кам'янчан залишилося без інтернету та телебачення. При виїзді до обладнання нашими працівниками було зафіксовано факти викрадення обладнання. Загалом біля 30 одиниць. Після чого нами було написані заяви до МВС. Без інтернету та наших послуг було біля 1000 абонентів на протязі 2 місяців. Наше підприємство загалом отримало шкоду біля 200 000 гривень. Правоохоронці зрештою вийшли на підозрюваних. Ними виявилася трійця студентів місцевих вишів. Загалом за 2 місяці своєї злочинної діяльності молодики пограбували 3 інтернет-операторів міста. Більшу частину викраденого майна хлопці добровільно повернули, хоча дещо з обладнання встигли реалізувати. Правоохоронці кажуть, що після затримання хлопці співпрацюють із слідством. Прости нас, Леопольд. Леопольд, прости. А? І все ж, просто прощенням, як у мультфільмі, молодики, схоже, не відбудуться, хлопцям інкримінують статтю, за якою максимальне покарання – 5 років за ґратами. Було порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України, в подальшому було перекваліфіковано на частину 2, оскільки вбачається повторність, тобто кваліфікуючою ознакою їхньої. Даним особам інкримінується частина 2 статті 185 Кримінального кодексу України, і їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Ребята, давайте жити дружно. Юлія Сафурова, Кам'янець-Подільський, для інформаційного випуску.